Це діти, які не займаються футболом професійно, тобто які грають просто в дворі. Змагання проводилися на універсальних спортивних майданчиках, де ми визначили 4 переможця на кожному майданчику. Власне, гратимуть вони у фіналі 4 сильних команди серед дітей, які грають в дворовий футбол. У нас проведено було 4 зональних змагання. Дані змагання зібрали 16 команд загалом, і тільки 4 у фіналі найсильніші. Так, стартували вони минулого тижня і впродовж тижня власне визначалися переможці на кожних зональних змаганнях. Дані змагання проводяться вже четвертий рік поспіль в рамках дворових змагань на універсальних спортивних майданчиках.